Після загострення ситуації на українсько-білоруському кордоні весною 2021 року, коли Росія почала стягувати війська до України, активісти Національного корпусу запустили громадську ініціативу під назвою «Штаб оборони Волині». В рамках цього відбуваються вишколи та навчання для цивільних людей. У таких заходах взяти участь може будь-хто віком від 18 років. Пам'ятаючи досвід 2014 року, коли поки державний бюрократичний апарат розгортався, ініціативу на себе брали люди з активною опозицією, ми також нагадуємо всім, хочемо послати сигнал і людям задружних країн, що якби є люди, є ініціатива, є багато таких людей, які збираються до чого ставати до оборони свого краю, своєї країни. Навчають працювати зі зброєю інструктори Національного корпусу. Усі вони мають бойовий досвід, адже брали участь у війні на сході України, а тому чітко пояснюють усі правила поводження зі зброєю. Нагадаю коротенько, 4 основних правила поводження зі зброєю. Перше правило: будь-яку зброю, яку ми беремо в руки, ми вважаємо бойовою і зарядженою. Неважливо, що це дерев'яний автомат, стрикбольний автомат, ММГшка, чи реально там мисливську рушницю чи карабін. Друге правило: не направляємо зброю в ту сторону, в яку не збираємося стріляти. Тобто по приколу на когось ми зброю ніколи не наводимо. Зброя завжди знаходиться в безпечному напрямку. Або вгору, або опущена донизу. Третє правило: палець на спусковий гачок, ось сюди, на курок, як хтось любить казати, кладемо тільки в момент пострілу. Ну і четверте правило, як каже інструктор, завжди оцінювати те, що знаходиться перед мішенью і позаду неї. Адже куля може пройти повз і потрапити туди, куди ви не планували. Під час навчання використовується виключно легальна перевірена зброя з усіма дозволами: мисливські карабіни, помпові рушниці, травматичні пістолети. Андрій Дьяченко каже, що через нарощення військ Росії біля кордонів з Україною війна може перейти в активну фазу. Ми повинні розуміти, от на плече кого з наших друзів, знайомих ми можемо розраховувати. Навчальні стрільбища для цивільних організували у День гідності та свободи на Волині. Вони відбулись на капонірі Товариства сприяння оборони України у місті Рожище. За словами очільника Національного корпусу на Волині Андрія Дяченко, головна мета – соціальна – перекличка активних людей, які готові в разі чого взяти до рук зброю і стати на захист краю. Еля Коротинська, Микола Гусар, Інсайдер Медіа.